Для домашнього майстра немає нічого неможливого. Навіть монтаж ламінату, але спочатку... Не монтуйте ламінат одразу після покупки. Дайте йому полежати на рівній поверхні хоча б 24 години, а потім починайте укладку. Поки ламінат відлежується, ви можете демонтувати покриття підлоги та підготувати її для подальшого монтажу ламінату. Але за великим рахунком цього можна не робити. В принципі, ламінат можна укладати на старе покриття підлоги. Головне тут, щоб підлога була рівна, без різких перепадів. В такому випадку ви економите на вирівнюванні підлоги та на спеціальній підкладці, що стелиться під ламінат за інструкцією виробника. Ми обійдемось без підкладки, тож одразу почнемо монтувати на старий ковролін. Але спочатку трішки теорії. Який принцип укладання, що важливо? Ламінат ми починаємо укладати з кута кімнати і обов'язково витримуємо відстань до... стіни, яка дорівнює 10-12 мм і називається тепловим зазором. Зазвичай між собою плити ламінату з'єднуються за допомогою спеціального замка. Обов'язково стежте за тим, щоб між сегментами не залишалось ані маленького зазору. До речі, є два способи монтажу ламінату відносно вікон. Перший – це коли він монтується паралельно світлу, що падає з вікна. Саме в такий спосіб монтуємо ми. Другий – діагонально. З лівого дальнього кута – правий – ближній, ну або навпаки. Перший спосіб набагато простіший та економніший. Другий – цікавіший. Тут вирішувати вам. Майте на увазі, що під час укладання ламінату в перший спосіб вам знадобиться брати запас покриття приблизно 5-10% від площі підлоги. При укладанні діагонально краще придбати ламінату на 15-20% більше. Під час монтажу ламінату вам обов'язково доведеться його різати. Це можна робити ножівкою, болгаркою, електролобзиком або спеціальним різаком для ламінату. Як бачите, монтувати ламінат зовсім не складно. Варто лише спробувати. Тож вперед і гарного вам ремонту!